Ну, в Стрипільську у нас є навіть речі з палеоліту. Це приблизно пізній палеоліт, ну, 10-30 тисяч років. Але Стрипілля дуже цікаві речі. Бачите, кремені знаряддя праці є, різновиди сокир. Є наконечники від стріл, наконечники від метального, наконечники від метального списа у нас зберігаються теж в музеї. І вкладиші від серпів, і інші різноманітні речі. Навіть є уламки ножів. Далі. Це лишає. Далі. Ну, в селі ми дослідили за останні роки, ну, починаючи так, з 2001 року, дослідили три великих поселення Трипільського часу. Самі найцікавіше поселення знаходиться в урочищі Станиште, яке було ще досліджено в 59-му і 60-му році Борисом Онисимовичем Тимощуком. Він перший досліджував ці поселення. Ну і надалі, вже починаючи з 2001 року, ми почали знову проводити розвідки на цій місцевості і ще підняли дуже багато матеріалу з цього поселення. Ці поселення розташовані на невеличкій річці, яка наносить назву Котовець, по обох берегах, і матеріал доволі цікавий. Ну, що цікаво, що до нас дійшли пару фотографій по тим знахідкам, які були зроблені ще в 60-х роках, то дуже багато матеріалу було піднято, але до нас нічого майже не дійшло. Тому нам треба було все було відновити і розпочати все спочатку. Ну і тут ви можете побачити уламки керамічного посуду з цих поселень. Ну, найбільше ми досліджували урочище Станиште, урочище Півали і урочище, так назване, Лан-Лавалі в селі. Ну, і з цих поселеннях ми підняли дуже багато цікавого матеріалу. Далі. В 2003 році ми провели такі невеличкі шурфіки і на глибині 50 см знайшли і мальовану кераміку. На поверхні її немає, але на глибині, значить, ну, ми схиляємося до думки, що це пізній етап Трипілля, так, і бачите, що є і орнаментована кераміка. Так. Це я з своїми краєзнавцями, з гуртківцями, з учнями, зі школи, які досліджуємо постійно ці поселення. Ми щороку виходимо на цих поселеннях і збираємо на поверхні те, що виходить після оранки. Далі. Знову бачите уламки керамічного посуду. Є дуже багато ручок від посуду збереглись. І вони всі зберігаються у фондах нашого музею. Далі. Ну, це експозиції музею. Так, вони у нас представлені в музеї. Ну, виходячи з того, що музей не фінансується і працює тільки на громадських засадах, і меблі, і все ми виготовляємо самі, і експозиції так само ми організовуємо. Але є дуже цікаві речі, і щось цікаве, там є пару ламків кераміки, ви можете побачити, але ми це привезли із Румунії. Ну, і в 2008 році ми були на конференції у Качики. У нас була дуже цікава співпраця між селами Опришена, Качика з Сучавського повіту. Це дуже цікаве теж таке село. Там видобували сіль. І там є соляна шахта, і біля тої соляної шахти я знайшов оці уламки кераміки. Я навіть їх зміг злепити. Бачите, от ці три уламки кераміки привезені звідти. Я їх так знайшов біля тої соляної шахти, забрав звідти і привіз до нас в музей. Да. Ну, випадково так сталося, і що я їх знайшов, там не хотів лишити просто-напросто. І забрав на фонди нашого музею. Далі, Миколаївич. Ну, тут експозиції, в яких представлені і знаряддя з м'якого каменю, які знайдені на території села. Це теж бачиш, що і сокири різноманітних різних розмірів, і кременеві. Далі. З кременевих бачиш, ще є наконечник метального списа, так само знайдений в урочищі Станиште.
у 2004 році. Найпотужна така сокира, яка знайдена, це вона десь вона доходить, має висоту 12 см. Це саме найбільша кремена сокира, яку ми знайшли на поселенні. Далі. Тут представлені відбійники, так само з цього поселення, урочища Станиште. Всі вони знайдені на поверхні і зберігаються в фондах музею. Знову бачите, уламки кераміки. Це горщик, так само знайдений в урочищі Станиште. Ми частину його змогли злепити так з тих частин, що ми познаходили на поверхні ґрунту. Але здебільш дуже дрібні уламки. І в такому жахливому стані вони збереглися, дійшли до нас далі. Серед інших, бачите, є і грузила, і пряслиця, так само з цього урочища Станиште. Знахідки зроблені на протязі 2003-2006 років під різноманітних осінньо- і весняних польових розвідок. І із пластики. Фрагменти жіночої статуетки у сидячому вигляді. Наскільки ми знайшли матеріал, вони виготовлялися і були у кріслицях. Ця наша отак знайдена, частково вона дуже пошкоджена, але фрагмент торсу виден дуже добре. Так, далі. Це так само фрагмент від бичка, голова відколота, як бачите. Майже всі статуетки, які ми познаходили, у нас їх вже 13 штук знайдуть на цьому поселенні. У всіх голови відколоті, чи туловища так само відколоті. Да. Це дуже цікаво теж фрагмент статуетки баранчика. І тут навіть можна бачити відбиток пальця від того майстра, якого його виготовляє. Дуже цікаво, да. І теж зберігається у нас у фондах музею. Бачу, що рожки відбиті, да, тут мордочка така маленька, ще можна побачити, і передні ножички, які зберіглися. Всі ці статуетки у комплексі, всі зготовлені всі разом. Да? Саме масивніша оця статуетка бичка. Так? І цікава дійсно ця статуетка баранчика. І бачиш знову, ще тут торс від жіночої статуетки. І ще тут частина лівого підпліччя жіночої статуетки з цього поселення урочища Станиште. По трипільській культури у нас ще більше є артефактів, але перейдемо ще по іншим спозиціям, тому що якщо це пов'язано з музеєзнавством наша сьогодні зустріч і по туристичним цим напрямкам, може з часом, якщо вийде, якщо буде якийсь туристичний маршрут, це з археологічного боку буде дуже цікаво туристам завітати і до нашого музею. У нас є дуже цікаві речі з бронзового часу. Цей серп, який ви тут бачите, він не є місцевий, він не знайдений на території села. Це з садигірського бронзового скарбу, який був знайдений чорними археологами у 2014 році. Цей серп ми у них придбали для музею, частину потім воно передали в Чернівецький краєзнавчий музей, частина була розпорошена, вже продана. Але з наших територій, з території села, є наконечники, є кінцівки від кельтів цього періоду. Отут можете побачити, є дуже цікаве лезо, так само з бронзи і того часу. І є знаряддя, ще виготовлені з каменю того періоду. Далі. З цього періоду ще цікаво, у нас є така знахідка зроблена на території села, це булава. Ідентична така булава була ще знайдена у 2009 році в сучасному повітті, але з чорного кольору, з якогось іншого матеріалу. І дуже цікавий такий молоток, так, з цього часу. І
Вони ще не описані, ніде не опубліковані, але з часом, може, ми їх і надрукуємо в наукових статтях. Далі. Це вже йде кераміка з першого тисячоліття до нашої ери, це вже залізний час. Здебільш вона представлена керамікою фраківського Гальштату. І з цього періоду у нас зберігаються і пара дуже цікавих пряслиць. І здебільш уламки кераміки. Але 2 роки тому на території Глибочини, біля Глибокої, була знайдена дуже цікава сокира 5 століття до нашої ери. Це сокира скіфська. І нам її, ті хлопці, які знайшли, передали нам в фонди нашого музею, і ми її зберігаємо в наших колекціях. Дуже цікава річ така. По висновкам фахівцям вона належить до 5 століття до нашої ери. Дуже цікава річ така. Її збереглась дуже непогано. Тому, знаєте, що залізо в землі то так, зберігається, як... ну, але має дуже хороший сохран. Далі. Ну, далі у нас представлені колекції уламків кераміки з культури карпатських курганів. З карпатських курганів у нас є дуже гарна ще колекція різноманітних фібул, які ми зберігаємо в музеї. Ну, здебільш вони з території взагалі області. Тут, напевно, що є ті, що належать до черняхівської культури, але у нас є майже 10 фібул, які знайдені на території нашого села. До цих фібул ще відносяться дуже цікаві нумізматичні матеріали. В селі ми знайшли вже 6 римських монет. І саме найцікавіша монета, яку ми знайшли минулого року, це візантійський півфоліс Юстиніана II. Це взагалі дуже цікаво. Взагалі-то вона знайдена на поселенні культури карпатських курганів, тому що поки що на поверхні ми іншої кераміки не познаходили, але вона відноситься вже до... Ця монета відноситься до першої половини 6 століття нашої ери. Ну, те, що не співпадає вже з карпатськими курганами. Але монета дуже цікава. І взагалі у нас в музеї є дуже потужна колекція нумізматики середньовічного часу. Я так вважаю, що на даний час, ну, може, краєзнавчий Чернівецький музей. Я не знайомий з колекціями нумізматичними нашого Чернівецького краєзнавчого музею. Але у нас... Починаючи з 15-го і закінчуючи 17-м століттям, дуже гарна колекція молдовських, польських, турецьких, угорських монет. І вони вже нараховують більше 50 штук у нас в музеї. Далі, ну, далі у нас іде, старожитності йдуть в колекції музею в посередньовіччю, це 14-17 до нового часу по 17 століття. З 15 століття так само у нас зберігаються в колекції дуже цікаві уламки посуду. В колекції музею зберігається дуже цікавий цей наральник від плуга приблизно 14 століття по висновкам науковців. І навіть є у нас і рештки середньовічної зброї кінця 15-го, початку 16-го століття. Ну і з останніх таких найцікавіших ми знайшли 2 уламка вогнепальної зброї кінця 15-го століття. Ну, про такі знахідки теж не дуже відомо у нас на Буковині. Вони теж чекають свої черги для того, щоб їх надрукувати і щоб широкий загал ознайомився з такими речами. Так. Ну і це фотографії з середньовічних наших колекцій. Наконечники від списів залізні 15 століття, кінця 15 століття. І є і наконечники від стріл, знайдені на території села. Ну і це йде пізній, тобто 17-18 століття, і фрагменти від люльок. Так само десь 18 століття вже. Висновок. Ну,
приходиш до висновку, хочу сказати, що дійсно в музеї зберігається дуже багато цікавого матеріалу на археологічну тематику, але музей зберігає дуже цікавий етнографічний матеріал, уламки зброї ще 19-го, початку 20-го століття, є цікавий матеріал по першій, другій світових війнах, є дуже у нас гарна колекція ікон, що цікавить людей, і для якогось туристичного, археологічного, етнографічного маршруту це було б дуже цікаво для гостей нашої області. Дякую за увагу. Дякую. Запитання до доповідача, будь ласка. Будь ласка, дуже цікаві змістовна фондова колекція експозиційна вашого музею. І там звучало вас, що не фінансується. Скажіть, будь ласка, статус музею, такого цікавого, повного музею. Нам дуже цікаво. Статус музею на даний час, він є зареєстрований як шкільний музей. Як шкільний. Ну, почало ми як сільський, а він як шкільний музей, але працює на громадських засадах. Браком часу, скажімо, якщо б ви отримали статус народний музей і відділ культури району, він би дати вам чи півставки, чи цілу ставку, вам було б легше. Було б легше, але... В районі фінансів, це очевидно. Так, да, тяжковато. Да. Але у нас є спонсор, який підтримує цю справу, і це теж позитив, да. Дякую всім. Дякую. Наступна доповідь, вона в цьому блоці остання, потім у нас буде перерва на каву. Слово надається співавторам, да, Владимирській Раїсі і Певнюк Галині, Новоселиця, перспективи археологічного туризму в Новоселицькому районі. Доповідати буде Владимирська Раїса, будь ласка. Я не заберу вас багато часу і, на жаль, не зможу вас потішити такою великою кількістю таких цікавих артефактів. Але, власне кажучи, саме трипільській культурі є завдячуємо тим, що у нас у школі теж є свій шкільний історичний музей. Чому трипільській культурі? У нас було старе приміщення школи, зараз воно розкішне, велике, і школа наша, бувша середня номер 1, стала гімназією. А при школі був шкільний інтернат, де навчалися діти інших шкіл району, де не було середніх шкіл. Був досить великий інтернат, дітей там проживало 90, а іноді навіть і 100. І так трапилося, що на певному етапі діти, котрі жили у селі Рингач, яке знаходиться у Рингацькій Луговні, там тече така невеличка річечка, почали приносити уламки трипільського посуду. Це зразу було видно, що трипільського, тому що на цих уламках були залишки розписів. Ну і безумовно, почали збирати ці уламки, ніякий історик мимо цього не пройде. У ящичок. Згодом задумали, що можливо колись, через якийсь проміжок часу, буде приміщення, буде музей. За кожен уламочок вищий бал за оцінку. Потихеньку почали з'являтися і скрипки, і гостроконечники, і проколки, і ручні рубила, звідкіля. А все з тієї самої Рингацької Луговини. Це вже було очевидно абсолютно, що там було трипільське поселення. Діти все це зносили, ми збирали. І коли з'явилась така можливість, ми відкрили у школі свій невеликий, але, як на наш погляд, для нас надзвичайно важливий музей. Бо, власне кажучи, для чого це все? Ми говоримо сьогодні про цікаві артефакти, ми говоримо про багатство і значимість історичних артефактів для нашого народу. Чому не буде передаватись дітям і далі від покоління в покоління, і ми не навчимо все це шанувати, то це, мабуть, буде тільки якась десята частина справи. Музей ми відкрили, у нас появився новий прекрасний корпус, ми відкрили. Ми його, власне кажучи, створили 2007 року, а вже офіційно зареєстрували 2013 року як історичний шкільний музей при Новоселицькій гімназії. Я тоді ще, коли почали з'являтися оці уламки трипільського посуду, зверталася в наш Чернівецький краєзнавчий музей до археологів і запитувала, це наші корені. Це слов'янські корені, не слов'янські, чи є між цими культурами якісь зв'язки? І вони відкритим текстом сказали ні. За реконструкцією черепів доведено, що це, скажімо так, тип іранського народу. Ну, іранський, хай буде іранський. Але Молдова, Україна, Румунія мають такі прекрасні скарби, які знаходяться хтось, щось у землі, щось не в землі, на своїх територіях. І я для прикладу скажу, що, наприклад, Німеччина, коли
після своїх жахливих, її бито-перебито, відтворювалась після вже Другої світової війни, вцілілі стіни, вцілілі надписи на стінах, вцілілі частини штукатурки, вивіски, зберегли все до граночки. Фінляндія, абсолютно нічого дивитись. Архітектури зовсім ніякої. Возять у бібліотеках, жартома серед туристів. Такий жарт, ми ще сьогодні в бібліотеці не були, варто би в бібліотеку заїхати, а ми під ногами маємо такі скарби. Йдемо в Європу. Яка ще з європейських країн так топче такі невимовно прекрасні речі? Топчемо. І що цікаво, я хотіла би показати це фотографії нашого музею. Можливо, вони дуже вдалі, бо ми на швидкоруч це робили. Також там є у вітринках у нас зразки трипільського посуду, є зразки, прошу далі, так, грузила, є, прошу далі ще фотографія, є ручні рубила, є скрипки, є ручні знаряддя праці з каменю, прошу далі показати. Ось все це вітринки нашої, наших артефактів доби трипільської культури. Я навіть один ноклеус, як ви бачите, прошу далі показати. Це десь вже більш так чітко сфотографовано все це. До речі, в мене буде пізніше запитання до людей, котрі глибоко займаються археологією. Чи можна принаймні по одному уламочку посуду відтворити його повністю? Тому що пані Людмила Смолякова, яка у нас у школі була свого часу і нас, так мовити, спонукала до подальшого вивчення трипільської культури, вона сказала, що якщо навіть і один невеликий елемент трипільського посуду, то можна повністю відновити цю посуду. Ну, це було б надзвичайно цікаво. Ми возимо дітей куди завгодно. Ми возимо їх на екскурсії до Львова, прекрасно, Кам'янця-Подільського, Хотина, до Києва, навіть до Ужгорода. Все це дуже добре і важливо. Але ж ми могли б і показувати нашим дітям те, що до нас дуже близько, те, що ми повинні шанувати і ніколи не пропустити мимо очей. Ну, коротко, да? Передісторія, власне, ми говоримо про 15 століття, і саме перша половина 15 століття – це якраз той період, коли в документах, в різних міжнародних договорах, а саме між Польщею і Молдавією фігурує ота terra Шепіненсіс або Шепінська земля. Ну, тому що, скажімо, щодо 14 століття, в ретроспективу, то це більше такі історіографічні, да, екскурси, коли, ну як же назвати ту територію, де от фортеці якісь були там в 14 столітті, і чи була там якась державність, да, оцей перехідний, то угорці, то татари і так далі, Молдавія створюється. Як же назвати північні частини майбутньої Молдавії, власне ту територію між Прутом, Дністром і Сіретом. І, власне, оце 15 століття – це є час, коли формується і церковна структура молдавської землі, до якої входить Шепінська земля з тими трьома фортецями, замками, да, Хотин, Хмелів і Цецин. І до цього періоду відноситься ряд культових споруд. Дуже багато є культових споруд в південній частині Буковини і лише одна унікальна, да, – в північній частині. Це говорить про те, що в основному для північної частини, яку називали Шепінська земля, а пізніше це відповідно Чернівецький, Хотинський, Цинути, да, землі Молдавської, а на той час це три держави, так звані три волості, да, Хмелівська, Хотинська і Цецинська. От, якраз відноситься до 15 століття така культова споруда, православна церква мурована у Лужанах. Власне, цю культову пам'ятку здавна досліджує 19 століття. За її вивченням займалися австрійські дослідники, Шторфер, зокрема, румунські, Бальш. А перший із румунських дослідників, який її дослідив, це був священник Лужанської церкви Дмитрій Дан, який там служив і написав монографію про село і про цю церкву. Власне, відтак, молдавські дослідники, російські, українські, польські і так далі. Ну, в мене є така брошура про Лужанську церкву, окремо вийшла на початку 2000-х років.
Якраз власне, ну, всі сходяться на тому, що це церква таки 15 століття. Це і в шематизмах, і в документах архівних я переглядав. Да? Є там відповідно огляди, візитації, є інвентарні описи і так далі. Її датують 15 століттям. Ну, львівські реставратори в кінці минулого століття провели реставраційні роботи в цьому храмі. І почали там колупати стіни, да? І от вони зробили таке відкриття. Але це відкриття штовхнуло деяких дослідників, любителів історії до хибних висновків. А підштовхнули їх саме львівські, так би мовити, да, реставратори з Укрпроект реставрації. Вони відкрили над входом до нави із притвора, це третя частина церкви, да, до центральної нави. Нішу, а в ній виявили фреску Георгія Побідоносця. Ну, про що це говорить? Вони сказали, да, церква, вона збудована, та частина в 15-му, а от перша її частина, Вівта і Нава, очевидно, збудовані раніше. Справді, такі моменти були, коли церкви будувалися в кілька етапів, і це нормально. Я з цим навіть погодився, але інша справа, що вони... Будівництво першої частини церкви, тобто Вівтаря і Нави, відносять там до 12-13 століття. І провели там спектральний аналіз відповідно тої штукатурки і так далі, розписів, фресок цих, краски, фарби тої. І, а воно дає, в принципі, похибку десь, ну, на 300 років. Да? Якщо це стосується тисячоліть, це нормально, а коли це стосується століть. І тут вони дещо відступили від того, що храм би мав бути такий, як у Василеві. Тобто чотирьохстовпний, купальний, да, от храм, ну, є відповідний стандарт. Натомість, знаючи зміну літургійної традиції, так званий новосаваїцький літургійний синтез, який вводиться в південно-східній Європі, в Східній Європі і так далі, пов'язаний з патріархом Коккіном Філофеєм, да, змінюється літургійний обряд. Відправила літургії. І от в цей час і в Греції, і в Візантії, і так далі, будуються базилікальні храми. І так само на Балкани це йде, відмовляються від тих купольних великих храмів, чотирьохстовпних, які потім от в давній Русі були, скажімо так. Да? От. І виявляється, що в принципі в той час церкви будують, да, дводільні. Це особливо в боярських садибах. І от Лужани були такою боярською садибою. Варто згадати, що першим власником, який документально зафіксований, це в часи відомого воєводи Олександра Доброго, коли більшість сіл згадується в північній, південній Буковині. От, це 1421 рік. І от був боярин Драгомір Враніч. Друга згадка про представника родини Вранічів, це власне його син, очевидно, Костя Враніч, який продає село Лужани одному боярину пану, який вже володів репужинцями в тодішній, власне, Цеценській волості. Да? Це боярин, ну, там, Олександра Доброго, пізніше при його синах, особливо це Ільяш. Ільяш – це як спадкоємець, але після Олександра Доброго відомо, що в Молдавії починається усобиця, борються між собою сини Олександра, відтак його внуки і так далі. І, власне, в цей період, це 1453 рік, 7 вересня, Константинополь вже турки взяли в травні, так? А тут, на півночі Молдавії, тодішньої молдавської землі, в Шепенській землі, відбувається акт купівлі-продажу. Костя Враніч продає пану Вітолду, а ми не знаємо, що його звати Федір, да? Це ми дізнаємося із напису в церкві. Він фігурує в документах як Вітолд. Вітол. Іноді пишуть, що це Вітол, тотожнюють його з кимось представником там, династії Гедіміновичів і так далі. От. Так от, є документ, він продає з усім правом, підкреслює, а тоді в середні віки чітко все, що писалося в грамоті, то треба було виконувати. Очевидно, він продавав якесь ще право, крім власності, можливо, ктиторське. Так? А право ктиторства, якщо ти власник села, то на тебе переходить, якщо там збудована культова споруда, ти її маєш утримувати. На тебе передається це право. Це відповідно до візантійського канонічного права. Так от, після цього продажу, власне, фігурує ще кілька років в документах оцей Вітолд. Десь
він зникає з документів в 1456 році. Купча відбувається за Олександрила, це внук відповідно Олександра Доброго, він же Олександр ІІ. І от дискусія йде про те, в якій саме половині, на початку, в середині, тому що от є, від 52-го рахує до 56-го, різні дослідники, румунські, радянські і так далі, вони дискутували, який саме рік. Да? Деякі надали, там 53-й, ну одразу ж купився село, він не міг її збудувати. Так? Але, виходить, ну, за 4 роки, коли в країні неспокійно, можливо, що дійсно першу частину церкви, раз є над входами ця ікона, а таку ікону ставлять, це храмова ікона. Значить, це ікона над якимось входом. То версія в мене така виходить, що ну, ніякого, звичайно, тут 12-13 століття немає, але за аналогією відкопана сучасними археологами церкви у Німірчень, це громада Босанча тепер, село зникло, але належало Німірки Чарторійському, якраз в часи от правління Олександра Доброго. І він збудував церкву, правда, триконкову, яка складала з вівтаря і, відповідно, навової частини. Да? Пізніше ці всі церкви, зокрема, наприклад, єпископська церква в Радаусах і так далі, вони розширялися. Навіть єпископська церква складалася, правда, з трьох частин. Четверту частину Олександр Липушняну добудував взагалі на початку, в середині 16 століття. Тобто є традиція розширювати церкви, і ми можемо сказати, що церква в Лужанах будувалася десь в 4 етапи. Тобто, якщо перша частина вівта і нава, як невелика така боярська родова чи церква в Конаку, тобто в помісті, була невеликих розмірів з спільним цим дахом, то далі ми маємо чіткі вже дані, да? І напис ктіторський, а він зберігся, що Ас Фьодор, от його хресне ім'я Фьодор, Зовомі Вітольда, тобто це його прізвище, раб Богу Христу Пречистої Богоматері, ктітор храму сьому. Він на себе перебрав, навіть розширивши це, теж мав право цілком. І, до речі, там є його зображення. В чому унікальність цієї церкви, да? От уже і цих трьох частин. Там збереглися фрескові розписи, але ті, які зараз відкрили в вівтарній і навовій частині, вони відрізняються. І, до речі, ота фреска, яка, да, і храмова ікона Святого Георгія, який був дуже популярний у Молдавії, це покровитель і Молдавії, і покровитель Молдавської митрополії і так далі, покровитель міста Сучави, оскільки Іоанн Новий Сучавський пізніше став покровителем, власне, Молдавії і Буковини. От. Так ми можемо сказати, що там дещо відрізняються за технікою, манерою ті фрески. І, до речі, зверху поверх того замурованого зображення, бо там нішу замурували, було зображено страшний суд. Тобто, ну, за традицією ми знаємо, що спочатку малювали зовні, да? Страшний суд. Людина підходила, її лякали, і вона повинна була перейнятися, да? Ідеєю спасіння, і щоб туди не потрапити. Пізніше, коли ти виходиш, це 18-17, виходиш з церкви, страшний суд, тобі нагадує, коли ти вже з церкви виходиш, тобто змінюється оця концепція спасіння. Да? З іншого боку, церкву розширювали, зокрема, відомо, що Марія Луки, це, відповідно, бояриня, вона добудувала отой притвор жіношних. Відтак, в 19 столітті було добудовано ще один дерев'яний притвор, чому його обшалювали драницями. І от, власне, в 19 столітті, от в часи священника Дмитрія Дана, от є зображення цієї церкви, ну, так би її автентичне. Це кінець 19-го, початку 20-го століття, тобто вона покрита драницями. Купола, які добудувала у 18 столітті оця бояриня, з'явилися, і оцей притвор теж був обшитий драницями. Ну, бачимо тут вхід, ганок збудований і так далі, але ще немає при західному вході іншого притвору. Да? І от уже в 20 столітті ми маємо фотографії, ну, власне, в 1904-5 роках, виникла в 1904 році ідея покрити цю церкву бляхою. Ну, це модно тоді було, як тепер сайдінгом, єврочерепицею і так далі. Ну, йшли люди з технічними інноваціями. І от був такий голова епітропів, да? Дмитро Орелецький, який на засіданні Епітропської ради церкви, значить, домігся покриття церкви бляхою. І от ми маємо десь це 20-30 роки. Ну, потім я передам, можна подивитись ці фотографії.
От, власне, так, такого виду воно не було. Приблизно як зараз, да? Тільки дещо там змінено. От, вона покрита була драницями. Тут один із священників теж це от з прибудованим цим ганком. Ну, це, знову ж таки, початок ХХ століття. Власне, цікаві розписи цього храму. По-перше, там є унікальний сюжет псалми Давіда. Проводилися аналогії, так більшість фресок, вона співпадає з фресками у Молдавії, в Південній Буковині особливо, і в Болгарії, і в Валахії. Крім того, от унікальність того, що псалмів Давіда, як зображення, це перше зображення на території тодішнього Молдавського князівства цього сюжету. До того не було. І зображення ктітора. Ктітора завжди малювали в Молдавії, який подає церкву в молитовній позі і так далі. Але верхи, як кавалериста, як воїна, не зображували. Але ми знаємо, що цей Вітольд Федір, очевидно, був литовець. І, можливо, він з тою знаттю, яка при Римгальді, там, дружині, другий чи третій, Олександра Доброго і так далі. Ілляш дуже дружив з поляками, литовцями, він на них спирався там, в своїй боротьбі проти свого брата Стефана, який спирався на угорців і так далі. Очевидно, він був православний литовець, який прийшов, отримав тут землю, купив і так далі за службу. Потім почав купувати отчини, ну, власне, спадкові отці. Добудував цю церкву і зобразив, звелів себе зобразити, а потім помер. Так от аналогія є в Люблінській каплиці часів Владислава Ягєла, де він там зображений як кавалеріст. От є певні аналогії. Ну от Німчук і Шинкарук провели такий аналіз написів, тому що ну, різні спеціалісти. Мистецтвознавців цікавила там, наприклад, розписи, так? Архітекторів, як там влаштовано ці архітектурні особливості, істориків, як будували документи і так далі. Ну, мовознавці, вони проаналізували, чим ж там написано, то за мовою вони сказали, що очевидно цих художників з Угравів да, запрошували з Волині, а Волинь тоді в Литовське князівство входило. Очевидно, якісь зв'язки він там підтримував, він запросив цих майстрів. Ну, це не дивно, запрошували із Греції, запрошували із Трансильванії і так далі, навіть самі знамениті воєводи, типу Штефана Великого, коли він будував там свої храми і так далі, запрошував або греків, або трансильванців. І вони там і будували, і розмальовували, і так далі. Ну, збереглися різні інвентарні описи цього храму і так далі, ми чітко знаємо, що там було, які там артефакти. Можливо, зараз не всі вони, звичайно, збереглися. Антимінс там часів за інвентарями початку ХХ століття був з 18 століття часів єпископа Радівецького до Сіфія. Унікальність церкви ще й в тому, що в ній перебували при переміщенні назад до Буковини, скажімо так, в Сучаву, мощі Йоанна Нового. Вони там одну ніч ночували в 1783 році. І потім були перенесені в Чернівці, а відтак були доправлені до Сучав. Ну, з таких знаменитих священників, які там служили, то, в принципі, ми маємо десь список священників з кінця 18 століття, от, оскільки є переписи населення і так далі. До того ми знаємо священника Георгія, який в кінці 17 століття там, очевидно, служив, він згадується як лужанський священник. Із більш таких відомих можна згадати оцього ж Дмитрія Дана, який був член-кореспондент Румунської академії, наприклад, етнограф, багато книг написав з історії пам'яток, взагалі з історії церкви на Буковині і так далі. Крім того, там служив такий перед ним священник Дмитрій Монастирський. Так от, що цікаво, що це був батько відомого архімандрита, сподвижника митрополита Володимира Репти, перший архімандрит України, заступник митрополита Олександра Артемона Монастирського, який, відповідно, теж займався там етнографічними дослідженнями, дружив з Кайндлем свого часу і написав багато розвідок етнографічних про русинів. І, значить, ну, оскільки церква є унікальною пам'яткою, вона зараз, ну, скажімо, залишена на призволяще, тому що, в принципі, релігійна громада православна, яка розпалася на дві частини, кожна з них збудувала собі церкву нову. І зараз цю церкву так собі відкривають, там показати туристам і так далі. Правда, там от проведені реставраційні роботи фресок,
Але, очевидно, там проблеми з дахом. Можливо, якщо б були кошти, то її варто перекрити отими драницями і так далі. Хоча б до того вигляду, який вона мала там в кінці 19 століття. Бо ясно, що розбивати ті всі притвори і приводити її як в безкупольний вигляд, да, вона втратить вже якісь там історичні ці. Дякую за увагу. Питання? Питання, якщо є. У цьому храмі хтось досліджував графіті, чи вони щось такого? Да, Німчук і Шинкарук дослідили графіті, по цьому вони опублікували в Буковинському журналі відповідну статтю. Ну, я теж тут, посилаючись на них, переписав деякі ті графіті, воно буде опубліковано. В основному писали хто? Там згадується, що такий-то з Коломиї, оце ці, хто проходив, купці чи хто, от вони до Львова, там до Коломиї їхали, чи навпаки, до Чернівців, і вони там відзначилися, понаписували. Є написи польських найманців, які у королівському війську Яна Сабєського в кінці 17 століття теж там були. Турки лишили графіті. Очевидно, знову ж таки, під час польсько-турецьких, скоріше, війн 17 століття. Одні кажуть, що це списами, другі шаблями. Ну, вони ж мусульмани, але Іса і Маріам для них теж святі, але не можна зображувати їх і не можна малювати у святих хрести. Так от вони списами штиркали це і стирали хрести і очі виколупували. От такі є залишки, скажімо, турецької присутності. Печерні монастирі Чернівецької області. Ну, від культових споруд наземних перейдемо до печер. Підземних. Так, землі вони теж були, ці печерні обиті. То, якби, ну, логічніше назвати із християнські печери на території Чернівецької області, бо, ну, але там під загальним, бо то не завжди такі повноцінні монастирі, так, йдеться. Йдеться про якісь значить, штучні споруди із слідами, ну, скажімо так, християнського культу. Головним чином. Ну, штучні споруди вздовж Дністра. Так, от, будь ласка, наступний слайд. Ви бачите, значить, значками такими хрестиками позначено вздовж Дністра, ну, досить великий масив, так, тут, значить, біля 50. На цьому малюнку присутні, ну, якщо брати разом з територією Молдавії, басейн Дністра і там трошки з Карпатами, ми маємо близько 100 об'єктів і, значить, печер, підземних споруд і штучних підземних споруд із слідами християнського культу. На правобережжі, зокрема в межах Буковинського Подністров'я, ми маємо не так багато. І, значить, ще слід звернути увагу, ось, значить, такими хрестами мальтійського типу, я тут, значить, позначу великі комплекси, от, а таким латинським хрестом невеличкі печери. Да? Будь ласка, далі. Тут кожен, значить, такий пункт він може складати або із кількох, або кількох десятків приміщень, може бути це і одне приміщення, так? Значить, як одна пам'ятка. І ось, значить, на території Чернівецької області, значить, ми бачимо, ось, починаючи із Заставнівщини, там християнська каплиця, потім у Василеві сліди, ми там не маємо. Ні, там, правда, є одна невеличка печера, якась як келія. Ось, а тільки згадки є про печерний монастир, як насправді там решток, ми його тільки одне місце, де припустимо, він знаходився. Потім далі йде така велика лакуна. От, і досить значний масив пам'яток на території Північної Басарабії. Ну, значить, давайте ми зараз продивимося їх далі. Ось це печерна каплиця в селі Павлин Заставнівського району. Значить, датування тут немає ніякого. Там проводилась шурховка там, і таке дослідження. Одна з небагатьох таких штучних споруд, яка закладена в гіпсах. Далі, будь ласка. Ось видно такий вівтар кам'яний з іконною нішею. Ось хрест, він ніби новий, але це він просто підновлений, там місцеві прошкрабували, просто підновлювали, він насправді давній. Ну, хрест отакий, бачите.
далі. Ну, оце, з чого я починав дослідження печерних монастирів, з цієї ніші у Хрещатицькому монастирі. Бачите, там ще такий чорний, чорноволосий ще на цьому фото. Просто ніша, там є тільки якась легенда про те, що там були якісь печери у Хрещатицькому монастирі. Це ніша у Тривертинних Вапняках зі слідами підрубки, правда, зі слідами підрубки, але більше нічого там не знати. Ну, була легенда, що там вони були зруйновані під час обстрілу Першу світову війну. Насправді ніяких слідів там немає, печерного чогось. Ну, могло бути далі. 17 століття тут точно була шурфовка, невеличкий, значить, природна печера слідами підрубки в селі Онут. І теж, значить, там має місцевий топонім Мондастирка. Так далі. Великий комплекс Непоротівський або Галицький печерний монастир, насправді видатна пам'ятка. Ну, взагалі цікаво, що тут в основі також природні печери були, і вони заселялися ще в неолітичний час. Ну, принаймні, ми маємо згадку румунських дослідників, що там була знайдена археологія якогось неоліту. Ну, можна припустити, що Трипільську, вони там не уточнюють. От. І вже в наш час там, значить, було знайдено рештки чорноліської культури, жертовне місце чорноліської культури. От, наскільки зверху знаходиться городище 12-13 століття давньоруське, і тому що припускав, що Катій монастир того самого часу, але насправді ми поки що не маємо 100% підтвердження цього. Є підтвердження там 17 століття і, скажімо, археологія там десь 16-17 століття. Крім цього основного комплексу з церквою там, з келіями, є ще сліди графіті на скельні, на протилежному борту Яру, які нагадують нам десь, середньовічне, власне, можливо, навіть 10 там, століття. Ну, так що там 17 століття також графіті є в лісі. Будь ласка, далі, ось цей комплекс, який він був до заселення монахами, зараз там вже нічого не виснеш, бо залили бетоном, обили пластиковою вагонкою, ну, як положено. От. А отак, значить, виглядав оцей комплекс. Правда, він ще заселявся у довоєнний час, в румунський час, значить, заселявся ще перед тим, він в 19 столітті обживався монахами. Ну, так от він був ще на початку 90-х років. А предмети чорноліського часу на цій терасі були в решті природних печерів. Тут видно церкву, це такий класичний великий комплекс дальше. От, одна із церков тут, і, ну, на жаль, таки частково там вдалося провести розвідкову шурфовку, там були знайдені людські рештки, ну, поки що не продатовані. Далі. Значить, руйнується комплекс, руйнувався в історичний час, ми бачимо, це галерея, ця частина скали швидше всього відпала. Ну, вже давній час. Що дуже цікаво, значить, тут на підлозі було зображення, ну, до того, як монахи туди прийшли, на підлозі було зображення хреста із розширеними раменами. Ну, якби ми так строго до цього підходили, да? Чи формально би до цього підійшли, сказали би, ну, це 7 століття, да? Тому що після цього було заборонено. От. Ну, але то звичайно, маловато даних, але внаслідок регресії схилу, частина інша скелі відвалилася, і, можливо, треба досліджувати те, що там відвалилося далі. І оце природний грот Ніша в лісі, там далі по стінці, де також на стіні зображення хрестів, і кераміка на підлозі було 17 століття, ну, вже досить пізні таке. Далі. Ще один, значить, цікавий комплекс турецька хата. Він знаходиться прямо безпосередньо напроти відомого Баковського монастиря. Баковський монастир, там є два будівельних періоди. Один точно 12 століттям датується, другий чи 17-м. В турецькій хаті ми маємо, ну, я писав велику статтю про Баковського, білатеральний комплекс, значить, дістер тоді не був такий широкий, ці два села, ну, розказують, було як одне село жили, там женилися, ходили на танці. Тобто функціонувало швидше всього це як один комплекс, і що ми пропустили, що в 17 столітті, вже після там землетрусу, який зруйнував той комплекс, також, значить, це функціонувало в 17 столітті. Далі, тим більше, що тут ось ця турецька хата, оце скеля.
Далі є Біла гора, там теж штучні печери, але теж швидше всього сховище, бо там значить, ніяких хрестів не знайдено, а тут значить, знайдено досить багато хрестів і далі знайдено датований надпис. Датований надпис Василь Патриш в літо 7000, так 140-го, що приблизно означає 631-632 рік. Ну, теж видно, що цей комплекс був зруйнований землетрусом в якійсь попередній, на якійсь попередній стадії. От. А пізніше функціонував уже в усіченому такому, в меншому розмірі. Тут видно на стіні такі хрестики з просверленими по кінцям, ну, дуже характерно для Подністров'я. Але зустрічаються ці хрестики практично, ну, скажімо так, від храму царя Симеона в Болгарії такі самі, так, і по це, ну, доведено 17 століття. Далі. Ну, ось прорисовка цього надпису, так. Він закінчується ще такою руною охоронною. Так, гарний комплекс, невеликий, але в природній печері в селі біля села Кормани, теж місцевий топонім Церквочка далі. Хоча це церквочка така, ось бачите, величезний грот природний, в ньому сліди побудови, очевидно, там була якась дерев'яна церква саме в цьому гроті. Але, на жаль, значить, далі розчистка археології теж нічого не дала. Бачите, культурний шар, він в таких місцях. Є залишки тиньку, значить, на підлозі, але більше в них нічого не було. Більшість оцих, і це план, поперечні профілі, і план цієї, цього грота. Проблема взагалі дослідження значить, цих печерних монастирів, що там об'єм обмежений і культурні шири не накопичуються, а кожен, хто приходить наступним мешканець, він значить, все викидає і значить, поселяється, відмітає, там, зачищає повністю археологічний шар. І які значить, сліди попередніх заселень треба шукати на схилі під скелею, да? Значить, куди це все було зметено. Так що ну, тут ще є багато роботи біля цих комплексів. Далі. Витоки буковинської археології можемо сміливо покласти такі відомі постаті, як Карл Ромшторфер та Раймунд Кайнер. Наступний, будь ласка, слайд. Зокрема, що стосується безпосередньо Шепинської землі, території околиць села Шепинці, то Ромшторфером в 1886 році було зафіксовано окремі зі знахідок епохи бронзи, які були виявлені, ну, по великому рахунку, за таких напіввипадкових обставин, коли місцевий поміщик вирішив знівелювати пагорб на своєму полі, городі, і, скоріше за все, що цей пагорб був не що інше, як давній курган. Наступний, будь ласка. В якому було виявлено бронзовий кельт і браслет. У того поміщика місцевий інженер, який займався геодезичними роботами на полі, викупив ці речі і передав до Буковинського краєвого музею. Щоправда, у роки Другої світової війни ці речі, як і дуже багато експонатів музею, були втрачені і тільки згодом з'ясувалося порівняно нещодавно, декілька років тому, що вони зараз зберігаються у музеї Сучарі. Першим їх дослідником і фактично людиною, яка ввела у науковий обіг і дозволила в подальшому ідентифікувати, був саме Карл Адольф Ромшторфер. Наступний, будь ласка. Отак, зокрема, виглядають речі. Це вже сучасні фото сучавського колеги Богдана Нікуліки, який саме на основі рисунків і публікації Ромшторфера ідентифікував оригінали знахідок кінця 19 століття у фондах Сучавського музею, оскільки період перевезення із Чернівців до Сучави, вони були депаспортизовані і фактично інформація ключова про них була втрачена. Загалом, якщо вести мову про ці знахідки, безсумнівно, що вони в хронологічному відношенні варто співставляти з носіями голіградської культури чи гава-голіградської і датувати орієнтовно в межах період Гальштата 1, Гальштат Б1, тобто приблизно 11-10 століття до нашої ери. Наступний, будь ласка, слайд. Збереглася інформація, записана Ромшторфером, де приблизно це локалізувалося, на північній західній околиці села Шепинці, поблизу дороги, яка вела з Глиниці через Дубівці на Кітну. Ну, вона приблизно проходила у такому напрямку. На наступних картах військових зйомок Австрійської імперії вона збереглася.
І якщо ми звернемо увагу на фрагмент карти кінця 19 століття, можемо бачити, що давні межі сіл, населених пунктів, готарі так звані, вони, як правило, маркувалися давніми курганами. І ціла низка ось точок, зірочок своєрідних, які відзначали адміністративні, так би мовити, межі тодішнього села Шипинці, вони якраз орієнтувалися на такі кургани. Очевидно, якраз під час знесення одного із таких курганів і були знайдені ці речі. Дуже цікавий з приводу точного місцезнаходження і ідентифікації завдяки роботам Ромшторфера і той момент, що в голіградській культурі, особливо на ранньому етапі її розвитку, порівняно маловідомі чи мізерній кількості відомі поховальні пам'ятки. Зокрема, до цього фіксувалися в основному урнові кремаційні поховання. Про кургани в прямому класичному розумінні цього слова в голіградській культурі не йшлося. Але якщо брати до уваги, що ранні пам'ятки цієї спільноти беруть початок, скажімо, там від культур Лєпуш, інших в районі, скажімо, більш південних районів, в тому числі частково Трансильванії, де практикувався курганний обряд, то, очевидно, їхні носії могли привнести його і сюди. Подібні випадки були зафіксовані те, що в кінці 19-го, на початку 20-го століття польськими та українськими дослідниками на деяких пам'ятках Галичини. Але з огляду на погану паспортизацію, звичайно, порушувати на серйозному рівні це питання не можна, тільки як буквально постановка проблем. Наступний, будь ласка. Вагомою помітною подією в археологічному житті Буковини, безсумнівно, був приїзд відомого віденського археолога Йозефа Едуарда Сумбаті, який здійснив дві, так би мовити, розвідкові рекогнестувальні, як він називав, поїздки на територію Буковини, яку справедливо до цього часу вважав в археологічному відношенні терра інкогніта. Судячи з часу його першої поїздки, з 19 серпня по 2 вересня, вона порівняно була нетривала і більше ознайомлююча. І важливе значення, як супровідник, гід, так би мовити, і у значній мірі перекладач у цій експедиції був і Раймунд Фрідріх Кайн. Наступна, будь ласка, фотографія. Тоді приват-доцент Чернівецького університету, який допомагав, як відмітив Сумбаті, спілкуватися йому з русинським, тобто українським місцевим населенням. Завдяки Сумбаті Кайнде взяв участь у дослідженнях таких пам'яток, звісно, доволі поверхневих, як курганний могильник у Глибоці, власне, фактично одна з перших пам'яток згодом спільноти названої культура карпатських курганів, також могильник у Нижньому Городнику, ну і само собою на енеолітичному, чи як вони називали, неолітичному поселенні у Шипинцях. Наступний, будь ласка, слайд. Одним із найцікавіших доісторичних місць на Буковині вже під час цієї поїздки спільно з Сумбаті Кайдель вважав селище Шипинці недарма назване Буковинською Троєю. Ну, першовідкривачем, як всім відомо, якого був фактично місцевий вчитель Василь Арійчук. Серед учасників подальших пошукових робіт поряд із Кайделем у цій експедиції згадується також Іван Прокопович, ну і само собою як керівник Йозеф Сумбаті. За підтримки Краєвого музею, уже, власне, по завершенню досліджень у складі розвідкової експедиції Сумбаті, Кайдель розпочав самостійне вивчення, зокрема, влітку 1902 року провів власні розкопки, які, як відмітив Кайдель, цитую, дали досить таки обнадійливий результат. Наступний, будь ласка, слайд. Коротенько, буквально тезисно, очевидно, більшість із цими зображеннями знайомі з публікацій власних зарисових Кайнделя, що йому вдалося знайти на садибах, переважно городах або в садах, на полі Баличенка чи Баличанка в західній околиці села Шипинці. Варто відмітити, що об'єм матеріалу, порівняно з коротким часом проведення досліджень, був доволі значним. Ну, мені важко судити, колеги-фахівці по трипіллю краще це оцінять. Тільки за декілька днів було здобуто об'єм керамічного посуду, ну, звичайно, в фрагментованому вигляді, як оцінює Кайнель, 35 кубічних метрів, який був складений в корзини, ну і потім, відповідно, додатково опрацьовувався, в тому числі той, який представлений на слайді. Наступний, будь ласка. Більшість посуду, який був знайдений, він або продавався у Віденський природничий музей, або в якісь інші заклади, або безпосередньо залишався у самого місцевого поміщика, до власності якого ходила більшість із ділянок Ріттера фон Костіна. Як бачимо, серед керамічних виробів представлені найрізноманітніші категорії, але серед них виділяється і посудина, очевидно, помилково сюди зарахована, фрагмент посудини, очевидно, черняхівської культури пізньоантичного часу, а верству
цього поселення в даному ж урочищі вже в радянський час зафіксував Борис Онисимович Тимощук. Наступний, будь ласка, слайд. В деяких випадках Кайндель згадує про перекриття обмазки і матеріалу декілька разів. Тому, очевидно, навіть з цих таких фрагментованих свідчень можемо говорити, що він міг зафіксувати на поселенні Шипинці двоповерхові житлові споруди, які були характерні загалом для трипільської культури. Дослідження Кайндля відвідував свого часу, з результатами його роботи ознайомлювався Федір Вовк, який в 1904 році спільно із власним вихованцем обстежував поселення і завдяки Кайндлю знайомився із його результатом. Аналізуючи матеріал, Кайндель підходив до вирішення і певних методичних аспектів дослідження пам'ятків, ну і здійснював, само собою, прямі реконструкції. Зокрема, дослідник у загальних рисах описує природно-географічне середовище в околицях, констатує, що численні питання на основі вивчення тільки одного цього об'єкту пам'ятки вирішити неможливо, і в майбутньому потрібно приділити не стільки увагу збору артефактів, чим вони, власне, і займалися, тобто такий своєрідний антикварний підхід, скільки, цитую, ретельному спостереженню за обставинами знахідки, тобто фіксувати, що і де, як, за яких обставин було знайдено. Досить впевнено, що правда, Кайндель уже говорив про існування на даному місці доісторичного поселення, забудованого житлами каркасно-ступової конструкції з плетеними із хворосту стінами. Тобто на свій час такі реконструкції, очевидно, вже були доволі прогресивними. Дослідник у повній мірі збагнув перспективи подальших польових досліджень цієї пам'ятки. Цитую. Безсумнівно, великі та систематично проведені розкопки в Шипинцях призведуть до найпрекрасніших результатів. Можна з упевненістю казати, що лише з цього місця знаходження можна було б створити багатий музей. Бажано, щоб ці цікаві місця зрілої неолітичної культури були ретельно вивчені. Ну, на жаль, і до сьогоднішнього дня окремого якогось, скажімо, музею чи зібрання, хоча б колекції шипинського матеріалу не існує, тільки розпорошений так, як воно було і станом на той час. Уже, власне, за межі коротку доповіді варто відзначити, що Кайндель на основі шипинських матеріалів настільки захопився цими старожитностями, що кількаденні поїздки здійснював і на інші об'єкти, зокрема, в 1906 році на відому всім пам'ятку Кошилівці обоз, де він підмітив цікавий факт, що на місці площадок трипільської культури значно бідніша рослинність. Тобто він вже почав знімати якусь первинну планіграфію давніх поселень на основі поверхневих слідів і так званих рослинних маркерів, що дослідники, в принципі, почали робити вже в значно пізніший час. Наступний, будь ласка. Дякую за увагу. Дякую. За запитання, будь ласка. Можна запитати? Так, так. Ви пробували ідентифікувати ті ділянки, на яких велися розкопки, якось накласти на сучасну ситуацію? Я опрацював, ну, фактично переклав ті всі доступні праці Кайндля, і там більше, ніж, скажімо, південно-північна частина урочища, прив'язок немає. Хотілося б, що хоча б були прив'язки до ділянок власників на той час, що по кадастрових картах можна було б вичислити, але, на жаль, він цієї інформації абсолютно не подає. Тобто можна тільки західна, східна частина урочища. Більше того, це важко зробити, тому що урочище Баличенка, воно настільки велике, і в різний час уявлення про нього дещо в населення мінялося, що це теж на сьогоднішній момент, мені здається, ну, просто неможливо зробити таку, на жаль, ідентифікацію. Тобто сучасні речі цієї пам'ятки, вони не визначені? Вони не визначені. Хоча вона взята на облік, ніби там якісь формально межі її записані, але ніхто достеменно навіть не знає її площі. Тому тут не почати роботи по великому рахунку. Первинної роботи, первинної фіксації і паспортизації не зроблено. В поліцькій інформації прозвучала про Федіра Вовка, але є відомий факт, що він закупив невелику частину матеріалу і подарував їх до музею НТШ у Львові. То очевидно, що вони зараз зберігаються у Львівському історичному музеї. Досить цікава ваша інформація. Дякую. Дякую. Вони, очевидно, ви абсолютно праві. Мені вдалося знайти у пресі початку ХХ століття україномовні згадку. Ну, єдине, що там фігурувало, місцеві журналісти, принаймні, то так подають, що матеріали були не закуплені, а частину матеріалу більшу Арійчук, не Кайндель, подарував для музею НТШ у Львові. Можливо, він ще щось докупив інших людей, бо складається враження, що там чуть не кожен власник якоїсь ділянки займався своєрідним таким видобувним промислом.
тому можливо, що він частину закупив, ну, в пресі фігурує, що було подаровано. Ну, а Кандель з ним вже зустрічався і тільки дозволяв опрацювати власний матеріал, не даруючи цю збірку по великому рахунку, ну, немає такої інформації. Збірка, якщо зараз подивляється, знаходиться, я знаходжу інформацію в Ленінграді, свого часу була значна частина. І... То етнографічна збірка. То етнографічна, да. То не археологічна, то етнографічна. Він закуповував костюми там. Дякую. Є ще все? Наступна доповідь. Хочу